документування порушень протикультурних цінностей надзвичайно важлива, особливо для Криму. Хоча зараз я і розумію, що не тільки для Криму, і для Сходу України це надзвичайно важливо, бо ми втрачаємо об'єкти, які, особливо по археологічній спадщині, які не вивчені на сьогоднішній день. Тобто ми навіть не розуміємо, що ми втрачаємо, а це може бути унікальніші об'єкти. І для Криму, це, і особисто для мене, це те, що показує саме наміри Російської Федерації щодо культурного стирання, взагалі фактору кримськотатарського в Криму. Бо якщо ми беремо таку історичну ретроспективу, дивіться, там 1783 рік, да, це останній рік, коли кримські татари були хозяєвами на своїй землі. Так, рік першої анексії Криму. Да. Потім майже чорне століття, коли з домінуючої нації, з хозяїв, кримські татари стали економічно, соціально, релігійно такою угнетенною нацією в Криму. Нас стало мало, тому що була велика міграція, і вона була спотворена умовами, в першу чергу, які створила Російська імперія на територію Криму. Так? Потім 17-й рік, коли ми втратили велику кількість унікальних людей нашої інтелігенції. Нуманча Лебіджі-хан, да? Всі трагедію цю дуже знають. І нарешті епогей, 44-й рік, депортація. Після цього пішли топонімічні чистки, після цього пішло переписування історії, хоча Росія це робила і раніше трішечки, да? Російська імперія, я кажу, маю на увазі. Всі пам'ятки, матеріальні пам'ятки, які свідчили про наше існування на території Криму, Радянський Союз або руйнував, або використовував в інших цілях. Тобто все, що було пов'язане з нашою історією, воно було зруйновано. І залишається тільки один об'єкт, який показує, що ми тут були. Що ми були тут, що ми мали тут свою державність. А якщо ми мали тут свою державність, тобто ми існували певний час на цій території. І сьогодні, вже після другої окупації вже сучасної, да, Російської імперії, вона що робить? Вона руйнує єдиний об'єкт, який свідчить про наше існування на цій території. Тобто це не про культурне старання.